Українські зірки в одному місці – у Дніпровській підземці. Цими вихідними на одній зі станцій метро пройшов благодійний концерт. Участь у ньому взяли і відомі солісти, і гурти, а ще військовий оркестр та волонтерський хор. Про що співали та чи сподобалося глядачам, наші журналісти бачили. Замість концертної зали – підземка. Тут на імпровізованій сцені – музиканти, а усі пасажири на станції метро – глядачі. Для всіх присутніх виконавці співають і про актуальне, а ще грають старі, але не забуті хіти. Але й без нових пісень, які під час війни вже стали вірусними, тут не обходиться. Пісню для дніпрян виконує заслужений артист України Петро Чорний. Такі зустрічі, каже, для нього зараз норма. Знаю ненька Україна, я з 25-го числа не тільки артист, а волонтер, і вже об'їздив дуже таких точок багатих, тому що кожен має робити те, що має робити. І низький уклін захисникам, що даєте надію до перемоги, крок за кроком. Вирішили взяти участь у концерті й музиканти з гурту «Mountain Breeze». Виступів, розповідають, за життя мали безліч. Але таких, щоб у метро, вперше. На честь бути на цьому місці і підіймати бойовий дух народу українського. Аби підняти бойовий дух українцям, до концерту долучився й військовий оркестр. Він виконав неофіційний гімн нашої неньки. Оркестру каже, його музиканти до умов невибагливі. Військові музиканти, військовий оркестр – це настільки гнучкий, такий творчий, військово-творчий колектив, що він працює і вміє працювати в різних умовах. Так що ніяких складнощів для нас тут немає. Але ж чому для концерту обрали саме підземку? Секрет розкрила співорганізаторка заходу Наталія Шуліка. Метро – це вже знаково, це безпечно. І це вже назва концерту «Пісні на станції метро», вона вже така, знаєте, як вони проходять по всій країні, ну чому б в Дніпрі не провести такий концерт? Концерт благодійний, тож глядачі могли сканувати спеціальні QR-коди прямо біля сцени і перераховувати гроші до фонду «Пісні народжені в АТО». Кошти підуть на потреби Збройних сил України. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».